Да. Літак Гольфстрім із номером T7GEM, який перебував в Омані, коли там перебував Володимир Зеленський. Це ваш літак? Ні, не мій. Я користуюсь цим літаком відповідно до угоди, яка в мене підписана з оператором на авіоперевезення, і іноді я використовую цей літак. Щодо перебування цього літака в Омані, то я можу сказати, так, дійсно він 7 січня був в Омані, 8-го він вилетів в Москву, він в даному випадку перевозив сім'ю моєї старшої доньки. Пані Ірина? Да. А чому? І більше на борту цього літака не на шляху до Оману, не на шляху з Оману до Москви, крім сім'ї моєї дочки, нікого не було. З Андрієм Рюміним вона літала? Безумовно, і з моїми трьома внуками. Андрій Рюмін з Володимиром Зеленським зустрічався там? Я ще раз кажу, нікого на літаку не було. Андрій Рюмін не знає пана Зеленського, і про те, що якісь там були зустрічі, мені невідомо. Але якби вони були, то я б точно знав. Тобто це не пан Сурков був на борту цього літака? Я вам ще раз. Літак летів без пасажирів з Києва. Ви ж знаєте, що літак летів з Києва, не з Москви? Знаєте, з Києва до Оману. Як пан Сурков міг потрапити в цей літак? І з Москви, з Оману до Москви він летів з сім'єю моєї доньки. Більше там нікого не було. Я думаю, що ті, кому потрібно, вони вже давно перевірили цей факт. А як давно ви користуєтесь цим літаком і хто крім декілька вас... місяців? 3-4, може 2. Чому ви Фалькон на Гольфстрім змінили? Тому що дивіться, це не я не змінив. Це не я змінив. У мене є угода з оператором, який здійснює автоперевезення. Я оплачую ці перевозки, і вони надають літак. Не тільки ці, можуть бути і інші літаки. І так уже було не раз. Скількома літаками ви користуєтесь, крім цього? Десь було 2 чи 3. 3, мабуть.